Буде класне рубілого, і можемо показати, хто такі українці. Слухайте, ми будемо воювати чи будемо сидіти на заводі, просто там в потолок плювати? Я так, да, беремо лісточки, кажу формат А4, сідаємо, пишемо міни. Але 240 бомб скидали на день на Маріуполь. І знову повернувся я опять під Абрабатом. Маріуполь ніколи не були Росії. Привіт, це плюс плюс подкаст. я його ведучий Сергій Незділов, військовослужбовець 56-ї бригади. У мене в гостях також військовослужбовець 56-ї бригади, який в 2019 році підписав контракт в цій бригаді. позивний мисливець. Привіт Привіт. в 2014 році. Ти пішов в Добровати, коли почалось вторгнення Росії в Україну, коли Росія захоплювала Крим, окуповувала Донбас. Розкажи про цей свій досвід. Ну, В 2014 році на початку, десь в квітні місяці, скажімо так, закинув свій бізнес. Ну, не закинув, продав свій бізнес. Продав свій бізнес, закупився там трохи. І з хлопцями, з якими ще в 97-му році починали службу, там, 97-му-99-ті, сорочка була. От, созвониць. Ну і стартаную через Ізюм на до Донбасу. І... Була там така цікава історія, коли ми приїхали в Узюм, і по-перше, ми ходили по воєнкоматам, нас не брав ніхто. Кажуть, хлопці, ви там не потрібні. Як не потрібні? війна почалася, йде війна. Ні, не потрібні. Ну добре. Ми самі поїхали в Узюм, приїжджаємо в Ізюм. Ми тоді так зайшли і кажемо, так, де тут записують, куди треба йти, куди треба їхати. У нас там воєнком якісь майори, пам'ятаю, дивляться на нас. Хто такі хлопці? Ми ми приїхали, ну, типу, нас 10 чоловік, ми приїхали воювати. Так нас подивився. ну, таких, говорить, як ви, ну, прийшли, коли каже, он Славянськ, каже, туди-то, туди-то їти. Ну, так ми приїхали. Був такий підрозділ невеликий, там 30 чоловік, в загальному у нас було там, Уже з нами 30 чоловік, е е е називались мисливцями. Туди ну, пішла там, мисливець. Там, от, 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 і, ну, Впрочем-то працювали, так, розвідка, там все ну, угу. працювали. Це був короткий термін часу, правильно? А, да. І потім ти повернувся до цивільного життя. А, ні. А, значить, 14 в червні вже ми під Карповкою, тут за Славянськом, попали в таку засідку добру, і ще артилерія нас накрила. Там дуже багато хлопців загинуло, ну, майже всі там у нас вижило, там не більше 10 чоловік. От. Госпіталь, все. Потім дав цивільне життя. Поїхав в Польщу, знову налагодив там бізнес, все, і знову повернувся опять по добробатам. Опять по Добробатам. У 19-му році ти підписав контракт з 56-ю Маріупольською бригадою. Так це якраз часи такого застою, коли, в принципі, він війна, як то кажуть, не зовсім і війна була, коли були обстріли, були загиблі, але в принципі суспільство це не дуже хвилювало. Розкажи про цей період підписання контракту і з чим ти стикався в 19-му, 20-му, 21 х роках, коли знову прийшов у війську. Ну, взагалі, тут 19 й рік все ж таки так по добробатам, туди-сюди, там катався. І щось, ну, думаю, треба починати ну, вже піти в ЗСУ на контракт, як має бути. Е прийшов 56-го, прийшов в інженерку, і попав в ГІС. От, підписав, ну, що там а, такого, ну, виїзди були там, на 21-й батальйон, 23-й батальйон, да, там, виїжджали, там, працювали трохи там. Ну, особо такого нічого не було. Там, а, потім отримав а, в один період контузію невелику, госпіталь, і потім мене приділили на полігон. Тобто, був там старшиною полігона, потім заступником начальника полігона. От. І от, якраз в Бердянську 22-й рік. І Угу. штабку. Uh -huh. да. І ми направилися на Маріуполь. Друзі, разом з командою громадського ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став лайк, поширюй це відео в своїх соціальних мережах. У 22-му році починається повномасштабне вторгнення, і певна частина 56-ї бригади вона опиняється в оточенні по факту, тому що багато хлопців залишались на БПД в Маріуполі. Такі хлопці, як ти, вони служили в Бердянську та інших місцях служби, де вони несли ну, і виконували свої задачі. так? Як почалась війна для тебе? Чим ти стикнувся, чи була якась паніка, чи ти знав, що робити? Розкажи детальніше про саме. Ну, от, ти знаєш, що от почалась війна. Перші твої емоції, що ти робив? Ну, це було 4 ранку. А, позвонив начальник поліону і каже: збираємось на полігоні. Каже, Почалась війна. Ну, то добре, подимаю там побратимів, які поруч були. Кажу, хлопці, війна почалася. Починається рубілого нарешті, кажу. Нормально. От, і ми виїхали на полігон. Ми навіть перед полігоном, там Новопетрівка є. От, ми стояли, пили каву зранку. Там. От, це вже було десь п'ята година. І це вже пошло, бомбардіровка пішла Бердянською. Ми пригнули по машинам і поїхали вже в Маріуполь. Тобто наказ був, хтось прибути в Маріуполь. Ми приїхали в Маріуполь. Ну, що я там думав, там вже движення якесь є. Настрій, паніка ні, не було такого. А, перед виїздом навіть пошукував хлопців і кажу, хлопці, а, бо майже там ніхто не воював, там з ну, чоловіка, чотири, по-моєму, ті, які ну, пройшли там 15-й рік, 16, й 17 й там рік попроходили. Я кажу, хлопці, їдемо, реально почалась війна, їдемо і не всі повернуться. Але я хочу сказати вам так, що буде класне рубіло, і можна показати, хто такі українці. Ну, всі, все, гайда, поїхали. Ну Настрій де у кого був, да, такий панікший настрій був, деякі е, взагалі така. ну Бачив, у них така мітушня якась в душі, там в голові, ну як війна. Тут служив на полігоні собі спокійнесенько, тут війна, але ну нічого, всі хлопці нормально зібралися. Але в цілому настрій був такий більш піднесений. Всі якраз тоді, Не ну, я, всі, але да, ну, більшість більшість, да, більшість, більшість, да, більшість, да, більшість да. нарешті така. От зараз ми йому вломимо. Ну, да, е, да. В 56 шостій насправді були е, такі от настрої, що нарешті ми їм зараз як дамо і всіх повбиваємо. На, нарешті ніж почався. Так, дістали. <laughs> <laughs> Але незабаром, на жаль, Маріуполь був оточений російськими військами. Ти можеш розказати, що відбувалось вже в оточеному Маріуполі. Про бійців твоїх, про 56 ту цілому, яка роль 56-ї в обороні Маріуполя? Ой, там різнобічна така роль була 56-ї. Значить, коли ми приїхали, ми приїхали спочатку, тому там у школі були, потім на заводі були. Виїжджали там на школу, казали там, там це зараз підуть, там два дні просидили. Але нас небагато виїжджало іменно після 56 іменно 56-й з різних підрозділів, там 21-й, 23-й, 37-й. Тому ми виїжджали, просидення нічого не було. Потім знову, взагалі-то, там якось хотіли нас зробити якесь забезпечення. Там не хотіли після шостого кудись випускати АЗОВ. І а, настав такий момент, це. Буквально пару днів, десь 25, 26. Вже 26. На лютого, я просто заходжу в штаб Азова, в штаб Азова, кажу, слухайте, ми будемо воювати, чи будемо сидіти на заводі просто там в потолок плювати. Вони такі на мене подивилися і кажуть, хлопак, ти хто такий? Я кажу, я з 56. Я з 56. І або ми робимо двіж, або ну, ми самі просто рванемо зараз і будемо робити движняк сам. Ну, такі, ну добре, дружище, є направлення там Кам'янське, да там, от е, треба там хоча б день протриматися нашим хлопцям. Там азовці стояли і мали стояти прикордонники. Треба там, ну, хоча б добу, протриматися і все. Добре, говорю, скільки у тебе людей? А я ну, взагалі-то не розумів, хто поїде, скільки поїде людей. І... Коли я зайшов, зайшов там у нас потолковий Алтухов, був там, старшого. Да. Тобто зайшов, кажу, так і так. Ну, треба зібрати хлопців, які поїдуть. Ну, нема питання збирання. Я так, кліч такий дав. Хлопці, я йду на саме перед, йду іменно на Вубілова, хто зі мною? І офіцери, там, ну, хто мене знав, хлопці там, з 19-го року, хтось там ще раніше не знав. Там. А то хлопці зібралися, десь ну, 20 чоловік нас зібралися, десь 10, 20 чоловік нас зібралося, так. Все, і ми поїхали на Кам'янське. Приїхали на Кам'янське, така тиша, спокій. у нас покійний север з Сазова. Каже, хлопці, нам треба допомога. Ну, йде наступ, буде штурм, нам треба допомога. Треба зараз зачіску зробити. Ну, кажу, давай, гайда, пішли. І ми пішли, зробили зачіску, нікого не було, все спокійнесенько так було, наче ніякої війни немає. А от. Е, повернулися і нас е, е, в садики. Получається, 150 метрів е, позаду нас десь Азов був. Попереду мали були прикордонники. Ну, на жаль, 114 чоловік просто. Вийшло, ну, мабуть, приказ такий був уйти. От. І коли почався перший бій. А перший бій у нас буквально почався через години три, як ми взагалі приїхали на Кам'янське, зробили там зачистку, все прийшли на садіки, тільки розповівсь. І тут е, Север каже: мисливець, каже, так і так, два пацана е, з національної гвардії два хлопця. Коротше, вони в оточенні на краю Кам'янського, на самому краю Кам'янського, е, треба допомога. Ну, все, я так не знаю, такий прилив адреналіна був. А. Я кажу, хлопці почалось, давайте, гайда. Ну і ми пішли, потім вирвали з цих хлопців нормально. Ну і отак от ми протримались на Кам'янському 12 днів. 12 днів, і там у нас штурми і по 10 штурмів, 5 штурмів. Ну, по-різному було. Штурмували і питалися технікою штурмувати, і по-різному, але давали добровісім. Але розумів, що я на самому передньому краю. Хлопці з Азова там підуть, поштурмують, поштурмують, хоч повертаються. І мені таке, мисливець, тримай, зараз будуть вже на тебе перти. Ну, то добре. Ми з хлопцями займаємо оборону і трималися. От. Ну і так же, техніка, все. Я вже розумів, що ми можемо не витримати, тому що ну, дуже потужно. Там лівий фланг тримає Азов, рукають правий фланг на нікого. 360 градусів, 180 азов тримає, 180. Ми тримаємо. 20 чоловік і 30 чоловік їх тримає. Все. А дуже у нас починали перти. І вам довелося відступати в поля? Глиб... Глиб... Ні, ми поля. нікуди ще не відступали. Нас там артилерія накривала, пару раз там самолітик на нас прилітав, а, потім САУшки по нам лупили, там танки працювали по нам. Але ж ми ну, вони взагалі не могли зрозуміти. Уже півсадника немає. А ми все влазимо, даємо вісіч постійно даємо даємо. Я кажу хлопцям, хлопці, зараз будемо мінувати повністю тут квартал. Вони, о, класно, міни є. Я таку, так, беремо лісточки, кажу формат А4, сідаємо, пишемо міни. Ті, ну, типу, Нафіга таке робити. Написали міни, а тепер я говорю, хлопці, дає можливість, біжимо, розклеїмо, дергаємо там людей і кажемо, туди ходити, там заміновано. Ну тобто, скажімо так і. Орієнтувався на те, що інформація, дезінформація піде до ворога. Або бої вже були такі там, 10 метрів, хтось підходили до садика, хтось дуже близько. Ну, вже, Я розумів, хлопці вже виснажені. І все, і у нас набоїв не дуже багато. І ми так довго не притримуємося. От. І в тому пішли лісточки, порозклеювали, там, як змогли людям, там пару алкашів там. А не ходи туди, ти що там горілка є, ну там міни стоять все. І ми побачили вже результат ввечері, коли вони почали кидати тропи, там, <гадати> розмінірувати. Але ж ну, десь метрів так 70-80 до 100 метрів, коротше, вони вже боялись до нас підходити. Вже там техніку питалися запускати і більше вже починали працювати, там арта, то все таке. От. От. А потім, да, нас раз в коло взяли, полка, з полка зова. Нас э, питалися вирвати потім другий раз, і вже ой, вже третій раз нас почали оточувати, вже все. Он каже, хлопці, треба виходити. Ви тут не протримаєтесь більше. І тоді да, ми вже відійшли до там. Е, Молокозавод, а потім був ще завод імені Іліча. А Ми на молокозаводі простояли 32 дні. Угу. Ми 32 дні стояли ще на молокозаводі, тримали там оборону. Також через нас ніхто там не пройшов. Що, що відбувалося потім після молокозаводу? Після молокозаводу, що тоді вже відійшли на Ілліча. Це вже все, це вже морської піхоти там дали команду щось: хто куди хоче, туди біжить. Кожен сам за себе, там різні команди поступали. Це у нас а, з правого флангу стояв перший окремий бат, 36 й і а, приходить гром і каже, Масовець, ну, ти в курсі, що всі вже починають з Маріуполя починають виходити, десь там колони. Ні, не в курсі. Говорить, ну от, уже майже нікого немає, там вже починали виходити. Говорить, так що давай збираємось і виходимо. Ми вийшли вже на ліча. Що, на ліча? Нас там добре, граном побили. Ну, можна сказати так, що нам повезло, тому що ніхто не загинув. От. Потім ми спроби зробили три спроби. Ні, дві спроби зробили. Вийти з оточення у нас не вийшло. Бо дуже щільно вже стояли кулеметчики, там одне кула, друге, коло, третє, там чечени далі стояли, ну, ахматовці. От. І ми повернулися знову на завод, думали, де нам розполагатися, там вже і 36 шоста, хто там не зміг прорватися, да? тобто вони до нас вже примикали. От, і ми вже, це минуло так от два дні, і потім ми вже е, зайшли на е, ц, е, аглофабрику. Зайшли на аглофабрику і там вже займали кругову оборону і готувалися до останнього свого бою. Там вже готувалися до останнього бою свого. Останнього бою не відбулося. На жаль, ні. Не відбулося. На жаль, чи може все ж таки. Ну, І інколи бувають такі, ну, такі життєві обставини, що інколи треба поберегти життя, поберегти себе для того, щоб зробити більше користі, ніж. Скажу так: на Всеволі Всевишнього було. І там ви потрапили в полон. Там ми вже потрапили. Нас вже оточили, зайшли в цех. Я вибіг з хлопцями, шість хлопців взяв з собою, щоб поранених з бункера витягти, щоб їх гранатами там не закидали. І тільки ми вибігли за цех. І нас там вже зустріли. Вийшов танк на на водку. Там вже а, сусідній цех теж був повністю забітий. І навколо цеха було їх дуже багато. І вони вже позаходили в цех, і решту вже поводили наших хлопців. Тобто, з таким чином? Полон. Що це таке полон, тому що я в полоні жодного разу не був. Ні, не і, і не треба. І <рив> не Та, треба. Я багато, я багато спілкуюсь з друзями, які були в полоні, <рив> Не треба. — в тому числі з 56-ї бригади. Що з собою являє полон взагалі? Як він починається? Ну, Починається з того, що тебе взяли в полон. Потім тебе на, на якесь місце дислокації відвозять, потім ще на, на, на переміщення, все. І вже коли нас вивезли в Росію туди, от, ну там вже такий почався їм на жорсткий полон. Е Скажем так, про полон не дуже хочу говорити. Чому? Тому що там ще багато хлопців наших. Можна було поговорити. Є що сказати. Наскільки довго е наші хлопці перебувають в полоні? Скільки це по часу станом на зараз? Довжем да, більше ніж півтора року, вже другий рік пішов як хлопець. Вас звільнили через рік і два місяці полону. Так. через рік, Півтора да. роки е, наші хлопці знаходяться там ще. Як ви вважаєте, про них ще не забули? Люди про це говорять. Держава робить все можливе для того, Посібно щоб визволити. Постійно говорять про хлопців. Держава теж, от, наскільки я знаю, проінформовано, то держава теж намагається їх витягти. Але ж. Тобто, наскільки це можливо, ми робимо все так. можливе для того, щоб їх визволити. Так. І нагадувати про це постійно потрібно, так. що 56-та, в тому числі, Маріупольська бригада, наші хлопці вони досі знаходяться в полоні. Це оборонці Маріуполя. Тобто, це е, не тільки підрозділи е, там, е, Азову, не тільки підрозділи морської е, е, піхоти. Там були прикордонники, там було багато хлопців. 110, там, 50, 100, 56, та 56. та Там Там дуже багато. Там вистачало підрозділів. Да, і, багато. і всі вони, вони герої і оборонці Маріуполя. І я вам дякую за те, що насправді в той час, коли вже якась певна така, можливо, закралась у нас, всіх, хто тоді був в пісках, боронив золоті піски. У нас у всіх ну, наступив момент такого, як то кажуть російською мовою, униння. Але досвід і приклад оборонців Маріуполя він давав нам всім, в тому числі і війську, приклад, як обороняти. Як оборонятись, коли ви в повному оточенні, ви про це знаєте, але ви все одне боретесь з ворогом, ви його знищуєте, тому що Росія насправді дуже багато людей втратила в Маріуполі, незважаючи на те, що місто було повністю оточено. Вони просто настільки серйозні втрати там несли, їм довелося повністю розібрати місто, місто, ну, просто до фундаментів стерти будівлі. Це що вони робили? Так. 120, якщо я не помиляюсь, на день було десь. До 120 бомбардіровок. Це по дві бомби скидали. 240 бомб скидали на день на Маріуполь. А плюс що артилерія, морська артилерія працювала. Тобто, ну, да, вони знищували все. Маріуполь повністю знищено. Повністю, те, що я бачив, це. Ви дивились фільм малолетки 20 днів у Маріуполі? Ні, не дивились. Це така документальна хроніка, яка зараз номінована, скоріш за все, як документальний фільм на Оскар, і вона вже вийшла на великі екрани. Тому, якщо у вас буде шанс і можливість, подивіться про цей фільм та скажіть про свої, про свої думки. Про цей фільм. Mm. Дуже крутий, я дивився. Я пам'ятаю, Маріуполь теж там з 19-го року був в 19-му році, підписав контракт з 56 го через те, що у нас ППД там було. То десь півроку я був у Маріуполі, півроку ми були там на полігонах та в зоні виконання бойового завдання. І Маріуполь дійсно був квітучим прекрасним містом. Це було місто вітрина е Сходу України, тому що настільки красиве місто, як Маріуполь, ну я не знаю, напевно, Краматорськ з часом наздожене та скільки було всього побудовано, там скільки всього зроблено. Але, на жаль, через те, що в нас є такий ворог, якому постійно заздрісно, що ми, можливо, живемо краще, можливо, у нас люди набагато волелюбніші, ніж нього. Він стер це місто з лиця землі. Але я вірю, що колись ми звільнимо це місто, відбудуємо його, і воно буде набагато краще, ніж воно є. Маємо це зробити. — Маємо це зробити. Бо це Україна, і ніколи Росії не буде. Це однозначно. Я вам скажу більше, ми коли стояли, ми розуміли, то, що десь уже на молокозаводі, коли були, да, це 12 днів вже боїв було, то постійних там хлопці знову ж таки виснажені, все там. Але е, чув постійно від хлопців, як вони казали, Маріуполі ніколи не були Росії. І всі розуміли, то, що ми вже не вийдемо. Десь 98%, на 98% ми були впевнені, що ми залишимося тут. Але мали. Е, Знає, таку злість, якусь, ну от впертість. Да, впертість і мали працювати. І навіть такий шквал, коли на нас йшли, вони там і вагнеровці були, і Ахматовці до нас йшли, і десантура на нас виходила. Хтось не тільки на нас не йшов. Хлопці так стояли, круто, що ну, для мене кожен хлопак, який зі мною був, на такій сформувався собі підрозділ мисливців, як вони себе назвали. Тобто після Кам'янського особисто, в Кам'янському назвали, ми мисливці. Ну, Для мене було це дуже приємно. Дуже приємно було. І е, десь у мене так, може воно десь ще не зіграло, то, що немає права підвести хлопців. Було страшно всім. Всім було страшно. Але мали боронити там місто. І е, взять приклад. Ну. Я такий з полону вийшов, там зі мною був теж полігонний хлопак, ніколи в боях ні, не був. Оце Маріуполь це перший такий жорсткий у нього бій був. І пам'ятаю, коли а, чеченці на нас пішли, ну, Ахмато все пішли, все. І він стає в повний рост, Каже, як ви задовбали, і починає працювати. Просто починає працювати, все. Я його держав за шли кажу, сядь, він так, повертається до мене, слухай, тобі можна мені що, не можна таке робити? Я старий присядь там. Да? І... Або взяти е хлопця Юра теж з полону повернувся, теж полігони, теж е в боях ніколи не був, це перше. Але п'ять годин. П'ять годин чувак бігав е під кулями, під розривами, все бігав, просто забирав у нас е е рожки, набивав їх і приносив. П'ять годин він туди-сюди бігав. Ну, це я не знаю, це такі героїчні е поступки. я. Ну, просто я пишаюся цими хлопцями. Я пишаюся, що поруч плічо-плічними був. Друзі, плюс плюс подкаст збирає невпівдрон для 56-ї бригади, бійцем якої я є. Не забувай, що маленьких донатів не буває. Посилання на збір в описі. Обмін, коли вас обміняли. Як ви потрапили в Україну та шлях до вас погрузили на літак, і яким чином відбувся обмін? І ваші перші хвилини на українській землі. <рив> <рив> Хтось, <рив> хто, один з гостей подкасту, він теж тривалий час був в полоні. І Він сказав, що таке було враження, що я от прям, от, прям народився. От так, Такі моменти, що от це тільки перші моменти взагалі мого життя і взагалі повне переосмислення життя. Такий якийсь шок, відверто кажучи. По-перше, ми не знали те, що нас на обмін везуть. Uh -huh. Нас ну, мене підняли, все там, по камерам поводили туди-сюди, все це, там, казали, що там типу, розстріляє розстріл тебе. Настолько було вже все одно, що потім в автозак, там, з літаки, все куди, що ну, мислі були то, що нас десь на іншу зону там везуть. Да? І тут ну, ми зав'язані очі, як там зав'язані руки, все. І тут раз розв'язують руки, очі думаю, блін, або кудись прибули на дислокацію, то що на обмін, навіть е, мисли такого не було взагалі. Е, от. І тут е, заходить хлопець такий. Ми чуємо. Блін, це було, це ну, просто до мурашок, коли ти чуєш. Добрий вечір, хлопці, ви в Україні. Біля мене сидів так хлопок, хлопак. Я навіть не, не відчув його, як його скинув, підбіжав, схватив того, ну так схватив, підняв на голову бідною об кришу вдарився, такий Друже, такий же, такий ж, знаєш. Ну, не знаю, це такий. Е... Я не можу ці відчуття передати, mm -hmm. що, ти вдома, що ти вдома. І. Е... Перше, то що ти хотів, це позвонити рідним. Сказати, я живий, все нормально, я повернувся. От, і нас обміняли, все, і ми приїхали там в Суми, і завдяки там, від персоналу вони дали позвонити, там, хлопців. Все. Я весь час, поки перебував в полоні, я намагався не забути дві речі: ідентифікаційний код свій і номер телефону дружини. І не забув. Не забув. Да. Я позвонив своїй дружині і сказав там. Бо я, я вдома. Да, ну, зараз ви пройшли в реабілітацію, вас підлікували, напевно, трохи, так? І ви повертаєтесь на службу 50. Я вже повернувся Вже повернувся? — Вже, да. вже виконуєте? — Я зараз, так, да, в інженерно-технічній роді, командир взводу. Що ви можете сказати глядачу, тому що нас дивиться багато військовослужбовців, не тільки цивільних. Що ви можете сказати, можливо, військовим, які, які дуже сумують за тими людьми, хто, хто зараз в полоні. Та? Бо в мене командир в полоні досі. Я теж постійно пам'ятаю, згадую його. Я чекаю, коли його обміняють, він в пісках попав в, в, в полон. Що ви можете їм сказати? Не втрачайте надію. Ніколи. Всі наші хлопці повернуться. Повернуся обов'язково. Повернуся сьогодні. в Плюс плюс подкасті з нами був мисливець з 56-ї бригади. Говорили про полон, про Маріуполь, про те, як не втрачати надію. Дякуємо, що були з нами.